В Україні запрацювали нові правила маркування харчових продуктів. Відтепер на упаковці замість максимального строку придатності вказуватимуть мінімальний. Тобто, коли продукт ще можна вживати, але він вже може змінити деякі свої властивості. Кінцевий термін споживання залишиться тільки на продуктах, які швидко псуються, а от у складі писатимуть про всі добавки, що можуть викликати алергію. За недотримання нових правил маркування підприємців очікують чималі штрафи від десятків до сотень тисяч гривень.